Перехрестя вулиць Трудової та Спортивної у Хмельницькому. Саме тут, всередині лютого, сталася шокуюча аварія. Дитина переходила дорогу з зеброю. Легковик на швидкості збив школярку. Від удару вона пролетіла ще кілька метрів. Дівчинка не тільки вижила, але й не отримала серйозних травм. Цей пішохідний перехід нерегульований, тут немає світлофору. І подібних в обласному центрі дуже багато. До прикладу, на Кам'янецькій. Даний переход, то він дуже аварійно небезпечний. Я тут стою вже дуже багато років, вже більше 10 років. І на моїх очах загинуло троє пішоходів. Юрій має 35 років водійського стажу. ДТП, про який він розповідає, сталося на цій зебрі недалеко від 5-ї автостанції. Зараз тут уже є світлофор. Аварійність зменшилася значно, а у пішоходів уже не тремтять ноги, коли вони виходять на дорогу. Я Стефан. Дуже добре. Звісно, безпечніше. Ну, бувають випадки, що не працює тут світлофор, то трішки тяжко. Треба йти туди, далі переходити. Десь процентів на 70, що аварійність на даному переході зменшилася. А це пішохідний перехід на тій же Кам'янецькій, але вже біля зупинки дитяча лікарня. Світлофора тут немає, розмітка на асфальті стерлася, видно лише знак, який засвідчує, що зебра тут таки є. Ця дорога сполучає східну і західну частину Хмельницького. Вона постійно завантажена автомобілями і громадським транспортом. Пішоходи вважають цей перехід небезпечним. Водії піднімаються вверх, їм важко і зупинитися це різко. Дуже багато людей ходять. По телефону розмовляють, також неуважно. Вина і водії, і пішоходів. Якщо поставити тут світлофор? Було б дуже добре. Світлофор ще нікого не збив, можна так сказати. Я думаю, що можна обійтись. Тільки, щоб переходи були чітко обозначені. Водії тим часом підказують нам ще кілька аварійно небезпечних ділянок у місті. Це проспект Миру, поблизу до ЗААФу, нерегульована зебра біля 6-ї школи, вулиця Зарічанська. Щоби світлофори там встановили, треба звернення від громади, розповідають у поліції. При цьому називають сумну статистику. Лише за лютий на пішохідних переходах збили 5 осіб. Одна людина загинула. 5 пішоходів були збиті на пішохідному переході, та 3 пішоходів були збиті просто на вулиці. Вони суттєво порушили правила дорожнього руху, тому фактично самі наразили себе на таку небезпеку. Якщо дивитись по вулицях, де найчастіше стаються ДТП на пішоходів, то це основні вулиці. До прикладу, це може бути вулиця Кам'янецька та проспект Миру. Хто винен у цих аваріях? Відсутність світлофорів, необережні водії чи неуважні пішоходи – встановлює слідство. Але обачними на дорозі треба бути всім учасникам руху. І особливо тим, хто йде, а не їде, переконані хмельничани. Пішоходам варто дотримуватись правил дорожнього руху, тому що це такі самі учасники пішохідного руху, як і водії. І коли буде повага один до одного, то ніяких проблем не буде. Вікторія Паламар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.